гарна подія, ще одна, до якої ми долучили два райони – Красноградський та Первомайський. Держава нарешті почала повертатися до людей адресно і допомагати тим, хто в цьому так потребує. Вперше за останні, я не знаю, 10 років або навіть і більше держава виділила кошти для того, щоб купити власне житло дітям-сиротам. І сьогодні в нас є два юнака і одна дівчина. Я сподіваюся, що ваш дім буде повен любові. А наскільки ви влаштувалися, я перевірю особисто. Відповідаю, що через місяць або два завітаю особисто. З мене чай. Приїду подивитися, як ви влаштувалися, для того, щоб у вас було затишно у домі. Район приготував вам невеличкий подарунок. І ще один подарунок від нашої громади. Це телевізор в новинному місті. Щоб ви бачили, як у нас строїться дороги, як будується наша область, район і держава. Дякую вам. Квартири були приведені до ладу, в них можна жити. Рульовій Марії Сергійовні. Андрію Олександровичу. Ще одна кімната, квартира до спальні Андрію Сергійовичу. Юлія Олександровна, прийміть від нас, від всіх, огромне спасибо за те, що ви дали нам таку можливість і жити в квартирах і у різних людях. І я вас приглашаю в Первомайщину, приїжджайте в гості і честь мені призовити. Перше за роки незалежності держава виділяє фінансування, адресне фінансування на закупку квартир для дітей-сірот. І цього року було закуплено 12 квартир та один будинок на 4 квартири, де будуть проживати діти, які позбавлені батьківського піклування або діти-сіроти. Вже закуплено два дитячих будинку, в яких будуть проживати сім'ї і виховувати прийомних дітей.